Перші підсумки осені на MedPlus. Канал доказової медицини продовжує регулярно радити глядачам, як підтримувати стан свого здоров'я, як налагодити контакти з дитиною у перехідному віці, посттравматичний стресовий розлад, чи може виникнути гастрит на фоні стресу, а також, що таке аритмія та як зрозуміти, що розпочався клімакс. Відповіді на всі ці питання шукайте у вересневих відео «MedPlus поради». А от у MedPlus люди протягом місяця ми отримували вичерпні відповіді фахівців доказової медицини стосовно проблем, що можуть статися з кожним. Зокрема, говорили про хвороби очей та як вберегти зір. Як лікувати храп та апноє. Дізналися все про зміцнення імунітету та як допомогти собі пережити осінні погодні гойдалки. Крім того, до студії каналу завітав лідер по переглядам на MedPlus серед фахівців доказової медицини – лікар-уролог, онколог Михайло Криштопа. Відтепер ще більше інформації про чоловіче здоров'я по середах. Ексклюзивно. Тільки на MedPlus. Завдяки MedPlus перша допомога, наші глядачі тепер точно знають, що потрібно робити у разі переломів та опіків. А найголовніше – фахівці з надання екстреної медичної допомоги розповіли, чого робити не можна. MedPlus – перша допомога. Завжди на варті вашого здоров'я. А от як рятують життя та підтримують стан здоров'я у Британії, Швейцарії та Італії, ми розповіли у проєкті MedPlus страхування. Ексклюзивна інформація про особливості медичного обслуговування у країнах Європи. Тільки на MedPlus. MedPlus тест. Наша допитлива ведуча Аріна не втомлюється підбирати цікаві питання, перевіряти знання глядачів та дивувати усіх захоплюючими фактами доказової медицини. А для тих, хто бажає бути не тільки здоровим, а й ситим, ми продовжуємо розповідати та показувати збалансовані рецепти класичних страв. Як приготувати вареники з сиром та голубці з користю для здоров'я? Тільки в MedPlus меню. І наостанок про спецпроєкти MedPlus. Спецпроєкт «Замисліться». Головний експерт каналу MedPlus продовжує розповідати про речі, які впливають на тривалість та якість нашого життя. У вересні Тиграна Малян спонукав глядачів замислитись над тим, чи є місце штучному інтелекту в нашому житті, та про виробництво біопалива та зеленого водню. Експерт каналу не оминув і теми криптовалюти та проблеми ожиріння. Подивіться, замисліться! А от замислитись і поспілкуватися про ментальне здоров'я пропонуємо завдяки нашому спецпроєкту «Віршотерапії». Буремні вірші. У вересні своїми творами, думками та підтримкою українців поділилися музичний продюсер Павло Шелько, співачки Солоха та Ліда Лі. Так розпочалася осінь на MedPlus. Залишайтесь з першим каналом доказової медицини. У жовтні ще більше корисної інформації, яка покращить ваше здоров'я та якість вашого життя. Детальніше про нові відео каналу MedPlus дивіться в наших соціальних мережах. Підписуйтесь, аби не пропускати корисні відео першого в Україні каналу доказової медицини MedPlus.